Шановні батьки і гості, сьогодні зі стін Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького вирушає в самостійну професійну і життєву дорогу черговий випуск лікарів, фармацевтів, стоматологів, медсестер. І ясно, що це урочистий день. Мені наперед хочеться вибачитись за те, що та урочистість не відбувається особисто, офлайн, так би мовити, на площі, як це звичайно в нас було, через широкомасштабну війну, яку розпочала Росія. І ми вимушені з причин безпеки проводити цю урочистість все-таки онлайн. Це хвилююча мить для всіх вас, бо кінчились сесії, екзаменаційні переживання і так далі. І ви вступаєте на трошки інший життєвий шлях. Вам і вчитись було останнє далеко непросто. Через зміни в формі навчання, то офлайн, то онлайн, так як ми могли організувати це навчання, як повторюю, з причин безпеки. Ви молоді, талановиті, повні сил, енергії і, безперечно, будете гідними послідовниками традиційних випускників нашого університету. Вам пощастило навчатись в університеті, де колектив високонауковий, талановиті лікарі, і вони забезпечують доробок Львівської вищої медичної школи. І варті того, що коли ви одержите дипломи, щоб ви вклонились вашим вчителям, батькам, наставникам. Ми вітаємо також і випускників-іноземців, громадян країн Європи, Америки, Азії, Африки, які повезуть в свої країни набуті професійні знання, а також і пам'ять про Львів, наш університет, наші традиції українські. Ви обрали благородну професію служіння людям, охоронців життя, які першими приходять на допомогу в найскрутніші хвилини. Проте професія лікаря подібна до подвигу, тому що у вас той подвиг буде щоденним символом і сенсом вашого життя. Ви будете спасати людське життя. Ви наша надія, наше майбутнє. Ви формуєте і будете формувати нове європейське обличчя сучасної медицини, де визначальними є освіта, наука, нові технології, високі людські цінності. Ви самі винні, що ви обрали собі надзвичайно важку професію. Тому питання, що ви вже не будете вчитися, відпадає. Вам прийдеться вчитись все життя, тому що медицина розвивається, будуть нові методи діагностики, нові методи лікування. І ви мусите пильнувати все, що робиться в світі, і використовувати будете для того, щоб спасти комусь життя. Але ви молоді, креативні, і перед вами широкий шлях. На вас покладаються сьогодні великі сподівання в реформуванні, в розбудові вітчизняної системи охорони здоров'я, яка, на жаль, ще далека від досконалості. Ваша енергія, освіченість, патріотизм, висока культура – конче необхідніми Україні. Я вірю, що кожен з вас досягне професійного успіху, підкорюватиме нові вершини, здобуде багато славних перемог. Від вашої майстерності, знань, умінь залежить здоров'я людей. Саме цього вчили вас, дорогі наші випускники, ваші наставники. Я вам бажаю сповна скористатись здобутими знаннями, іти у світ лише дорогами добра, принциповості, гідності, чесності і працелюбності. Нам, вашим вчителям, хочеться, щоб ви були успішними в житті і досягли досконалості в професійній діяльності, і були щасливі від результатів своєї роботи. Налаштуйтесь на нескінчену, наполегливу працю над собою впродовж всього життя, адже самоосвіта і саморозвиток є невід'ємні складові професійного зростання кожної успішної людини. Більше читайте, спостерігайте, спілкуйтесь з досвідченими фахівцями, не повторюйте чужих помилок, вчіться на своїх. Бажаю вам сміливо дивитися у завтрашній день,
прислухатись до своїх амбітних ідей, мрій і впевнено шукати стежки, які ведуть до перетворення мрій у реальність. Пам'ятайте про тих, хто важкий для країни час і саме зараз віддає життя за волю і незалежність України. Завдяки їхньому подвигу у нашій державі настане спокій і мир. Але вони дають вам змогу вчитись і працювати. Ви вирушаєте в самостійне життя. Дорожіть своїм ім'ям і ім'ям нашої Альма-Матер. Як би не закинула далеко вас доля, час від часу повертайтесь на поріг рідного університету. Це додасть вам сил, допоможе не збитись з правильного шляху. Успіхів і щастя вам на шляху зцілення людей. Поздоровляю з цією радісною подією ваших батьків, рідних, близьких. Пишіть нам, вашим вчителям, приїздіть, ми будемо вам раді. В добрий путь лікарі, фармацевти, стоматологи, медики, медсестри. Ваші студентські часи стали роками випробувань. Ви формувались у нашій Альма-Матер у час пандемії коронавірусу та повномасштабної війни. Під загрозою ракетних ударів ви не лише вчилися, але й надавали медичну допомогу людям, які цього потребували. Асистували лікарям, які рятували життя нашим оборонцям і цивільним. Для багатьох із вас кар'єра почалася ще задовго до того, як ви отримали диплом. Дякую, що залишились в Україні. За те, що вірите в Україну і бачите своє майбутнє у ній. Наша держава потребує вашої фаховості. У нашій державі є все для того, щоб ви реалізували свої мрії і свій потенціал. Вітаю вас із закінченням університету і початком нового, дуже цікавого етапу в житті. Хай все вдається! Слава Україні! Дорогі випускники, коли своєю присягою Гіппократ сформував клятву професії, яка лише зароджувалася як наука, обов'язки, визначені цією присягою, зосереджені на повазі до людини та її гідності. Покликання лікаря мало чим змінилося за тисячоліття з моменту вперше проголошеної клятви. Тому, вибравши цю професію, ви повинні пам'ятати, що лікарі – це ті, хто 24/7 без вагань рятують життя у місті чи селищі, в лікарні чи амбулаторії, на передовій чи в тилу. Необхідно бути уважним до досвіду та знань, до довгих годин праці та зусиль, які треба буде докласти, щоб стати професіоналом. Але ви навчені прикладом ваших попередників та наставників, тож не бійтеся ризикувати під час професійного росту. Незалежно від вашої спеціалізації, з цього дня ви назавжди будете відігравати важливу роль в житті кожного пацієнта у хвилини потреби чи під час кризи. Бажаємо вам терпіння, наснаги, наполегливості, відваги та рішучості. Аналізуйте будь-які проблеми, долайте складні ситуації, підходьте до вирішення з особливою ретельністю, зважуйте усі варіанти, дослухайтесь до інтуїції та керуйтесь набутими знаннями. Будьте гідними випускниками і не дозвольте нічому затьмарити вашу здатність лікувати людей. Вам знадобилось 6 років, щоб отримати диплом лікаря. Але щоб направду стати лікарем, знати досконало, як і чим допомогти хворому, знадобиться чимало часу. Недоспаних ночей чергувань, вагань та сумнівів постійного самовдосконалення. Попереду у вас велика і складна праця. Попереду нові можливості, а разом з тим практичні навики і знання. Ми не кажемо вам, що буде просто, бо зрештою в медицині просто і легко не буває. Тут цікаво, тут круто, тут величезна відповідальність за життя, тут скрупульозність і системна робота, тут комунікація з пацієнтами і їх родинами, спілкування з колегами і робота в команді, тут правильне розуміння і написання історії хвороб, тут життя наповнене щоденною важкою працею. Для кожного із вас важливо навчитися працювати над собою, досконалюватися, бути допитливими і ініціативними, бути сміливими і відважними, хотіти знати і вміти більше, і важливо бути небайдужими і зичливими. Молодість – ось час для засвоєння мудрості, казав Жан-Жак Руссо.
Тож використайте цей час із користю для себе і свого професійного становлення. Ми кажемо вам, візьміть усе, за чим прийшли, а ми завжди є поруч і відкриті для допомоги та підтримки. Дорогі випускники, я хочу привітати вас з тим, що ви опанували одну з найкращих професій – професію лікар. Завдяки вашим знанням і вмінням ви зможете врятувати не одне людське життя, кожне з яких є безцінним. А ще я хочу нагадати, що майбутнє належить медицині профілактичній. Отже, не дати людині захворіти – це теж є великим мистецтвом, яке варто опановувати. Львівський обласний центр контролю і профілактики хвороб МОЗ України чекає тих, хто обере для себе фах епідеміологія або лабораторна діагностика. Власне, ми працюємо для того, щоб люди залишалися здоровими. Вітаю вас, бережіть себе і всі свої знання намагайтеся віддати тим, хто їх найбільше потребує. Шановні випускники, ви закінчуєте прекрасний вуз в зовсім непростий час. На вашу долю випало випробування, яке однозначно вас зміцнило. Країна, яка думає про освіту, дбає про освіту під час війни, вона однозначно має щасливе майбутнє, успішне майбутнє. Позаду роки навчання, попереду роки практичної роботи. Я горда, що була випускником, випускницею нашого університету. І дуже багато відомих українських лікарів закінчувало цей прекрасний вуз своєю історією, своїми традиціями, своїми професійними вчителями. Я бажаю вам, шановні колеги, не зупинятися на досягнутому. Перед вами закрилися одні двері, ви закрили одні двері, а перед вами відкривається ще багато-багато нових дверей, нових знань. Для того, щоб бути успішним професійним лікарем, сьогодні ми повинні постійно тримати руку на пульсі нових технологій, нових філософій, нових стандартів, нових поглядів на ту чи іншу медичну проблему. І тому безперервна освіта – це фактично те, що чекає вас попереду. І ви самі будете це бачити, працюючи практично. Кожен пацієнт наш – це буде виклик вашому професіоналізму. Тому, шановні колеги, бажаю вам успіху, бажаю вам сил і здоров'я. Прошу вас гордо нести прекрасне звання лікар і випускника нашого Львівського медичного університету. Дорогі друзі, шановні випускники, сьогодні, у цей великий день, ми, випускники, дякуємо нашому університету та усім викладачам за гідну науку, що дає нам можливість виконувати професійний обов'язок – бути лікарем. Ми дуже дякуємо нашому університету, відомому у всій Європі та світі, за проведені дні та роки у встановленні професійної майстерності та власної особистості. Ми горді тим, що навчались у найкращому медичному університеті України та щастю обіцяємо зберегти впродовж життя традиції університету та з гідністю виконувати свій професійний обов'язок та бути достойними звання лікаря. У цей непростий для нас усіх час висловлюємо подяку нашим колегам-медикам, які самовіддано, проявляючи стійкість та мужність, продовжують рятувати найцінніше – життя та здоров'я наших військових. Ми дякуємо усім українським захисникам та захисницям, які гідно боронять нашу батьківщину. Ви – наші герої. Разом ми сила.
Разом ми переможемо. Слава Україні! Шановні випускники, цей прекрасний сонячний день на водночас і радісно, і сумно. Ми радіємо, що ми, як іноземні студенти, повертаємось додому на нашу батьківщину, але водночас ми і сумуємо, бо прощаємось з університетом, який за всі ці роки навчання став для нас як рідний. Шановні вчителі, ми хочемо подякувати вам за всі ці роки навчання, за добрі та міцні знання, які ви нам дали. Хочемо подякувати вам за те, що ми могли пізнати тут основи лікарської професії, за те, що ми могли набути кваліфікованих професійних навичок. Сподіваємось, що і ми можемо стати справжніми лікарями. Ми постійно відчували турботу та опіку не тільки в межах аудиторії, але і в повсякденному житті. Прощаючись з університетом, ми хотіли б побажати вам всього найкращого, здоров'я, миру, влагоди від імені усіх випускників деканату іноземних студентів 2023 року. Отримавши професію лікаря та усвідомивши важливість обов'язків, що покладаються на мене, у присутності моїх учителів і колег урочисто клянуся всі свої знання, сили і вміння віддавати справі охорони і збереження здоров'я людини, лікуванню і запобіганню захворювання, подавати медичну допомогу усім, хто її потребує, незмінно керуватись у своїх діях та помислах принципами загальнолюдської моралі, бути безкорисливим і чуйним до хворих, визнавати власні помилки, гідно продовжувати традиції світової медицини, зберігати лікарську таємницю та не використовувати її на шкоду людині, дотримуватись правил професійної етики, не приховувати правди, якщо це не зашкодить хворому, постійно поглиблювати і вдосконалювати свої знання та вміння, в разі необхідності звертатися за допомогою до колег і самому їм у цьому ніколи не відмовляти, бути справедливим до колег, власним прикладом сприяти вихованню фізично і морально здорового покоління, утверджувати високі ідеали, милосердя, любові, взаємодопомоги між людьми. Вірність цій клятві присягаю пронести через усе своє життя. Шановні колеги, я вітаю вас з великим етапом у вашому житті. Ви отримали знання, але насправді знання старі. Це не є фініш вашого життя, це є тільки маленький етап. Все попереду. Я хочу вам також побажати, щоб ви були цікавими людьми, щоб ви були потрібними людьми, щоб робота вам приносила радість. В житті буде також непрості ситуації, але саме складний екзамен, який ви будете проходити протягом всього свого життя, це екзамен на людяність. Дуже складно складати в житті іспити, коли треба прощати, просити пробачення, дякувати. І як казав Іван Павло ІІ, саме найбільший, один з найбільших гріхів, які є, це є нудьга. Будьте цікавими людьми, будьте потрібними людьми. Широкої вам дороги! Набуваючи професію провізора та усвідомлюючи обов'язки, що покладаються на мене, присутності моїх учителів та колег урочисто клянусь чесно служити справі охорони здоров'я народу України, неухильно дотримуватися в житті і професійній діяльності принципів загальнолюдської моралі, оберігати людське життя і здоров'я, відпускати високоякісні ліки, ставитись до людей уважно, терпеливо, дбайливо, гідно продовжити благородні традиції світової фармації, постійно поглиблювати і вдосконалювати свої знання, використовувати передовий досвід фармацевтичної науки і практики, високо тримати авторитет свій і колег, дотримуватись правил фармацевтичної етики, бути в своїх діях чемним і принциповим, працювати в тісному контакті з лікарями, пам'ятати, що лікар і провізор служать єдиній гуманній меті – поверненню здоров'я хворому, утверджувати високі ідеали милосердя, любові, злагоди і взаємодопомоги між людьми. Вірність цій клятві присягаюсь пронести через усе своє життя. Дорогі студенти, випускники Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, слава Ісусу Христу! Я щиро вітаю вас з завершенням цих довгих років вашого навчання.
Це був справді виклик для вас. З однієї сторони була пандемія, яку ми перейшли. Вона забрала нам дорогоцінний час перебувати один з одним, змусила більше самостійно вчитися, ніж в колективі. Але ми зараз перебуваємо в часі війни. Війна, яка принесла багато страху, невизначеності, смутку. Але що б там не було, багато викликів також буде і попереду. І для вас важливо також знаходити сили у вашій нелегкій попереду роботі, служінню людям. І я бажаю вам, щоб ви, коли досягаєте успіхів, вміли дякувати за це Богові. І також тоді, коли будуть невдачі, буде дуже складно, непросто, бажаю вам приходити до Нього і просити поради, слухати оцього голосу Божого, який хоче вчити, підсказати, підтримати. Нехай Господь Бог провадить вас у вашій професії нелегкій, і ідіть до людей з великим серцем, з усмішкою і з радістю, бо саме тим можете також багато полікувати людей. Вітаю! Слава Ісусу Христу!